Стосовно ще Гринкевичів, тут знову буквально сьогодні там якийсь щось коментував Любомир Зубач про те, що було без дозволів вони збудували щось на території громади. Знову ж таки, тут ваше питання. Чи ви знаєте їх взагалі? Ще навіть не знаю, як виглядають. Я знаю, що колись якась їхня фірма пробувала залізати в ринок міста по історичному середовищу. Ну, їх вигнали. Більше вони до Львова не пхалися. У нас просто достатньо жорстко з такими речами. А працювали там, де влада їм дозволяла працювати.